у якій ми зможемо почути думки експертів, а також учасників сьогоднішнього матчу завтра, починаючи з 13:45 на каналі «Футбол-1». Жеребкування групового раунду Ліги Європи. Пауло Фонсека не осяє посмішкою, пішов навіть якісь претензії висловлювати, здається, до Тараса Степаненка. Цікавий епізод, згодом дізнаємося, мабуть, що саме зараз думав головний тренер гірників. Це турецькі вболівальники. Вітаємо Україну із двома командами в груповому раунді Ліги Європи. Шахтар Донецьк, Зоря Лугань завтра дізнається своїх суперників по основному раунду цього турніру. Я вам дякую за увагу. Давайте дивитися «Футбол Лайф». Матч для вас коментував Кирило Кроторогов. Будьте щасливі, любіть футбол та тримайтеся позитивної хвилі.